Вітаю в прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Альона Матвієва. 23-я чергова сесія Запорізької міської ради триває. На порядку денному 32 основних і 23 додаткових питання. Що зараз відбувається у сесійній залі, розкаже наш кореспондент Дар'я Купліченко. Вітаю, Дашо. Які новини? Вітаю, Альона. 23-я сесія міської ради зараз у самому розпалі. Проте за 4 години засідання депутати встигнули лише прийняти порядок денний. Більшість питань стосуються коштів. В головний фінансовий документ Запоріжжя будуть вноситися зміни, що покликані збалансувати бюджетні витрати на 2017 рік. Причина таких рішень в необхідності економії. Гроші знімаються з тих статей та об'єктів, де вони не зможуть бути освоєні у поточному році. Далі прошу дати пряму мову. Багато чого зроблено, дійсно багато. І все це було зроблено завдяки тим рішенням, які приймались у цій залі. І сьогодні я б сказав так, що та процедура, яка сьогодні буде проведена, це, будемо так казати, ми балансуємо. Балансуємо сьогодні. Це не значить, що ті проекти, які будуть недовиконані в цьому році, це не значить, що вони будуть забуті в наступному році. Ми обіцяли жителям міста Запоріжжя, що всі ці об'єкти будуть виконані, і я впевнений в тому, що вони будуть виконані. Планувалось розглянути також питання створення електронної картки запоріжця, але цей проєкт відправили на доопрацювання. Проте внесли на розгляд проєкт рішення щодо нарахування городянам субсидій на послуги компаній-управителів. Детальніше про це я розповім у наступних випусках. В цілому ж порядку денному сьогодні менше півсотні питань. Проте є таке вперте перечуття, що о 6-й годині вечора сесія не закінчиться. Деякі депутати між собою шуткували на перерві, що, можливо, покинуть сесійну залу тільки наступної доби. Студія. Дякую, Дашо. Більше інформації, як сказала вже наш кореспондент Дар'я Купліченко, ви зможете дізнатись з наших наступних випусків новин. У Запорізькій області триває осінній призов на службу. До військових частин вже відправлено 346 чоловік, зокрема до Збройних сил України і Національної гвардії. До кінця листопада планують призвати ще 144 людини. Як зазначив виконуючий обов'язки військового комісара Запорізької області, більше 11 тисяч чоловік не з'явилися до призовних дільниць і нині знаходяться у розшуку. Найбільше таких випадків зареєстровано у Бердянську, Токмаку і Запоріжжі. Такі призовники будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Основні показники призовної кампанії такові. На учеті в воєнкоматах області прибуває 40 809 призовників. Це юноші 1990-1999 року народження, тобто возрастом від 18 до 27 років. Из них 15 206 призывников не подлежат призыву в этот призыв по семейным обстоятельствам в связи с учебой или по состоянию здоровья. 11 811 призывников сейчас вызнаны такими, что не прибыли на призывные участки и сейчас считаются пребывающими в розыске. Лікування з комфортом. У Запоріжжі продовжується реалізація міської програми з оновлення матеріально-технічної бази у медичних закладах. Так, у цьому році нові стоматологічні установи з'явилися у міських поліклініках. Умови стали кращими і у єдиній дитячій стоматологічній поліклініці, яка має ортодонтичне відділення. На якій техніці будуть проходити лікування маленькі запоріжці, знає Юлія Пасько. Хто сюди приїхав робити? Зуби лічити. Страшно? Нет. До стоматологів маленького Івана батьки приводять регулярно. Загалом щодня у дитячій міській стоматологічній поліклініці допомогу надають 200 пацієнтам. Медичний заклад функціонує вже більше 30 років. Обслуговує дітей із Дніпровського, Вознесенівського та Хортицького районів. А це близько 40 тисяч маленьких пацієнтів. Раніше працювали на техніці, яка вже не відповідала сучасним вимогам. Установки 30-летней давности, вот, без воды, без слюноотсоса, пустырь не работал, то есть все так, по старинке работали. Нині, кажуть лікарі, про ці проблеми можна забути, адже цього року за кошти міського бюджету для лікарні придбали 10 стоматологічних установок. Теперь у нас наконечник с водой, то есть зубки не нагреваются, деткам не больно, то есть, ну, легче стало работать и приятней.
Нове обладнання оснащене усім необхідним для комфорту маленьких пацієнтів. Діти к нам обращаються з острою болью. Це дітки маленькі, від 2 років. Найтяжкий возраст у нас від 2 років до 6 років, які взагалі, в принципі, бояться врачей. Але зараз, коли у нас є нові установки, ми можемо, во-первых, вони дуже красиві, вони білого цвіту, вони зі скоростними режимами від 30 тисяч оборотів до 300 тисяч. Ми можемо їх вибирати для любого зуба. Стоматологічні установки з'явилися у 2 лікувально-профілактичних та ортодонтичному відділенні, яке, до речі, одне на всі дитячі стоматології міста. Просто навіть без коментарів, тому що ті установки, які були раніше, це, ну, практически очень сложно было оказывать прием, учитывая то, что если какие-то материалы смывались водой, то нужно было использовать как бы колбу, это вообще очень неудобно, или там ватками вытирать. Сейчас нормальные пустеры, очень хорошие слинососы, пылесосы. Цього року для стоматологічних поліклінік Запоріжжя було придбано 25 таких установок, на які з бюджету було виділено 3,5 мільйони гривень. Заступник міського голови Анатолій Постоваров відзначив, за останні роки це перша масштабна програма з оновлення обладнання у стоматологіях. Акцент в этом году мы сделали, естественно, для детских стоматологий, потому как, ну, заботиться о зубах, естественно, всех всегда надо приучать с детства. И более 5000 обращений ежемесячно в детские поликлиники. И это огромный поток. И для этого, естественно, необходимо новое оборудование. Для сложных случаев мы купили отдельные машинки более профессионального уровня. Ну, а для всего остального потока также есть теперь необходимое оборудование, чтобы и врачи меньше уставали, чтобы они имели возможность качественно оказувати услугу діткам і щоб дітки у нас не плакали, а були здоровими. Окрім цього, в рамках міської профілактичної програми лікарі-стоматологи проводять роботу з дітьми в навчальних закладах Запоріжжя. Я вдачі не боюсь. Юлія Пасько, Едгар Копитов, ТВ5. На який вірус чекати цього року? За даними Запорізького обласного лабораторного центру, минулого тижня в регіоні було зареєстровано більше 8,5 тисяч випадків захворювання населення гострими респіраторними інфекціями. З них 70% – діти. Цей показник поки що нижчий порогового рівня на 16%. На сьогоднішній день можна з впевненістю сказати, що грип ще не добрався до нашої території. Ми регулярно ведемо дозорні дослідження. На сьогоднішній день виконано 59 дозорних дослідувань клінічного матеріалу. Ні в одному з них грип не обнаружен. Цього сезону очікується грип 3 штамів. Вакцинацію проводять у 3 медичних закладах Запоріжжя. Щеплення вже зробили близько 9 тисяч людей. В основному це медичні працівники і вихованці шкіл-інтернатів. Мы не ожидаем каких-либо значительных ухудшений эпидситуации в ближайшее время. Как правило, начинается рост заболеваемости у нас с середины декабря. Далее подключаются каникулы школьные, которые стабилизируют эту ситуацию. И уже более серьезные какие-либо эпидосложнения мы всегда имеем в конце января-феврале. Англійська без обмежень. Посольство США в Україні відкрило вже 2 групу з вивчення англійської мови для запорізьких дітей із родин, які знаходяться у складних життєвих умовах. Заняття безкоштовні. До програми можуть долучитися хлопці та дівчата віком від 13 до 15 років. 20 нових студентів із початком занять привітали представники посольства США в Україні, викладачі та координатори проєкту. Детальніше в сюжеті Євгенії Лі. Ганна вже рік бере участь у програмі малих стипендій з вивчення англійської мови посольства США. Каже, вона завжди була для неї у пріоритеті. Я попала в цю програму чисто случайно, мені позвонили. Моя знайома, вона соціальний працівник, і розказала про цю програму. Я вирішила спробувати, тому що англійський завжди був в сфері моїх інтересів. У мене є кілька соціальних статусів, і благодаря цьому я оказалась тут. Розповідає, завдяки заняттям може вільно спілкуватися з іноземцями. Також дівчина вже читає книги і дивиться фільми англійською мовою. Це допомагає запам'ятовуванню матеріалу. Наше заняття проходить дуже цікаво. Ми мало пишемо, у нас багато інтерактивів, ігор. Ми також зустрічаємося з native speakers. Також у нас ми часто виїжджаємо за город. У нас ми їздили і в інші міста, такі як Київ. Ми там участвували в літньому лагері, який теж організовувало американське посольство. Програма посольства Сполучених Штатів Америки працює не тільки в Україні, а й в багатьох країнах світу. У Запоріжжі це вже 2 група, де навчається 20 учнів. До програми можуть долучитися хлопці та дівчата віком від 13 до 15 років із малозабезпечених сімей та родин, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Нам надзвичайно приємно, що посольство США і Державний департамент США, які фінансують цю програму, знайшли таку можливість, і ще 20 дітей запорізьких сімей із сімей у складних життєвих обставинах здобудуть можливість безкоштовно вивчати англійську. У нас заняття йдуть двічі на тиждень, і я вам можу сказати, що вони дуже сильно відрізняються від шкільних і за своїм змістом, і за своїм результатом. Щоб потрапити до програми, необхідно підготувати пакет документів, резюме і мотиваційний лист, а також пройти співбесіду. І я дуже радий, що тут в Запоріжжі є нова група студентів, готові наполегливо навчатися і вивчати англійську мову. І дуже радий, що це є дуже класні, гарні викладачі тут англійської мови. І я тут, щоб спілкувати трохи зі студентами і бажати їм удачі. Ганна і цього разу успішно пройшла співбесіду. Також дівчина мріє здобувати вищу освіту за кордоном. Впевнена, що англійська мова їй в цьому дуже допоможе. Это, скорее всего, будет специально связано с бизнесом и с менеджментом. Также я планирую вернуться в Украину и, конечно же, развить свою страну. Займаються з групою досвідчені викладачі англійської мови. Також багато студентів стали учасниками і переможцями загальнонаціональних освітніх програм і конкурсів. Євгенія Лі, Костянтин Грушко, ТВ5. Український трилер з елементами фантастики. Незвичайний роман презентували в одній із запорізьких книгарень. Письменниця з Івано-Франківщини Ірина Червінська розповіла про свою дебютну книгу «Світи і лабіринти», у якій йдеться про складне людське життя у майбутньому. Про те, як, працюючи на хімічному заводі, написати фантастичний трилер – далі у сюжеті. Ірина з 12 років захоплюється літературою. Має дві освіти – технічну та філологічну. Каже, саме їх поєднання допомогло їй написати цей роман. Технічна освіта мені допомагає поглянути на інший бік речей, ну, якихось технічних, особливо. От в мене тут описується побут звичайних людей на заводі, як вони працюють, і вони мені допомагають якось заглибитися в цю тему. Над романом «Світи лабіринти» Ірина працювала більше 2 років. Це її дебютна книга. Раніше авторка займалася поезією, але працюючи на хімічному заводі, з'явилась інша ідея. Він не задумувався як роман. Це все почалося з невеликої новелки про безглузде вбивство, а потім пішло продовження. Але так як я вибрала собі героя звичайного чоловіка, який працює на заводі, ну, звичайно, що я з власного досвіду вкладала в нього, в його характер, в його поведінку, в деякі речі, от такі заглиблювалася в життя наших робочих людей. Письменниця говорить, жанр, який вона обрала, не надто популярний в українській літературі. Я намагаюся своєю книжкою зайняти певну нішу. Нішу трилера, нішу психологічної прози, якоїсь такої гострої, гостросюжетної, чого, в принципі, у нас в українській літературі, ну, в принципі, бракує. У книзі авторка розповідає про хлопця, який працює на хімічному заводі. Внаслідок травми його свідомість роздвоюється. Хлопець живе у 2 світах. Знаходячись на лікуванні, він скоює вбивство, після чого, тікаючи, потрапляє в автокатастрофу. Крім того, у романі порушуються глобальні проблеми, відзначають експерти. Авторка міркує над тим, яке ж буде наше життя, там, скажімо, років через 200. Це доба матріархату, це доба, коли зникають як такі міста, умови глобалізації перетворюють всю планету на якесь суцільне місто, і країни просто розділені між собою брамами. Ну і, власне, в таких умовах істотних змін зазнає наша харчова промисловість. Ми всі харчуємося порошками, які розводимо водою. Запоріжжя – 5-те місто, де презентується ця книга. Роман вже читають у Калуші, Львові, Харкові. А у Києві «Світи лабіринти» відзначили на книжковому арсеналі. Тепер цей роман доступний і у книгарнях Запоріжжя. Антон Рудак, Павло Полушко, ТВ5. Дивіться продовження французького детективного серіалу «На грані» одразу після випуску новин на ТВ5. Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті. А ми з вами побачимося о 17:00.